Сьогодні українці почали по-новому дивитися на власну культурну спадщину. Інтерес до лекцій про мистецтво, історію та втрачені культурні цінності зріс у рази. Для багатьох це стало не лише способом пізнання, а й емоційною опорою під час війни. Люди намагаються знайти спокій, перестати думати про тривоги й обстріли та відчути зв'язок із власною культурою. Треба сказати, що знову ж таки впродовж десь 4 років, так, тобто десь до зими, до лютого цього року, я бачила, наскільки лекції про нашу культурну спадщину потрібні людям емоційно, наскільки вони заспокоюються на цих лекціях і навпаки налаштовуються позитивно, наскільки зникає тривога, яка так чи інакше фіксується, тому що зрозуміло, в якому контексті і повітряних тривог, і відключень, і всього проводяться ці лекції, обстрілів відповідно. Заспокоювались, перелаштовувались, переставали скролити смартфони і так далі. Так? Тобто це був такий ще й терапевтичний ефект, я б сказала. Але, знову ж таки, не можу не сказати, що, наприклад, з зими цього року, з цього жахливого лютого, я бачу, що людям більше потрібен розважальний контент. Війна змінила не лише міста, а й ставлення людей до простору навколо себе. Руйнування будівель, пошкоджені фасади та постійні обстріли створюють відчуття щоденної психологічної травми. Саме тому музеї, виставкові зали та культурні інституції сьогодні стають місцями емоційного відновлення. Великі міста, і Київ, і Харків, і Львів, вони зараз знаходяться в процесі руйнування. І тому що обстріли, це дуже видно, і тому що зношеність будівель, яка від обстрілів, навіть коли нема влучань, все одно збільшується. Отже, люди це фіксують свідомо, підсвідомо, і, відповідно, вони йдуть в музеї, у виставкові зали, в галереї в приватні, для того, щоб побути в просторі, де не так відчутні ці моменти руйнування. Тобто це, знову ж таки, психологічний захист. Тому об'єкти, інституції, які показують твори мистецтва, є, по суті, інструментом зцілення, повернення людей до того, що нормою є не жити в руїнах, так, а жити в цілісних об'єктах, цілісних, на яких оцей вплив часу і ворога та немає такої сили, як міста. Окреме місце у сучасній культурній дискусії займає український модернізм. Саме через нього українське мистецтво повертається у європейський контекст і виходить за межі радянського бачення культури. Український модернізм, він має стосунок до світового модернізму. І таким чином ми стаємо просто частиною цього процесу, який зараз починає осмислюватись. А що ж приніс модернізм, який досвід він приніс в історію людства? І ми таким чином теж стаємо частиною не радянської історії мистецтва, так, наприклад, яка домінувала і ще й продовжує домінувати велику. А європейський модернізм показує нас, що українське є частиною невід'ємною, який не можна відрізати, який не можна знищити. Тому що саме в українському модернізмі в 60-ті роки раптом з'являються візуальні дисиденти, яких, в принципі, в Радянському Союзі бути не могло. А у нас вони з'являються. Не тільки дисиденти як явище спротиву політичній системі, а дисиденти як явище візуальні цієї всієї нав'язуваної
системи візуальних знаків. Тому це дуже важливо, що ми все одно залишались європейцями. Водночас значна частина українського мистецтва досі залишається недооціненою. Особливо це стосується художників 70-х-80-х років та явищ, які десятиліттями існували в радянській системі координат. За словами мистецтвознавиці, українському суспільству ще належить навчитися відокремлювати справді українське від нав'язаного радянського образу культури. Радянське поки що не відділене, не відсепароване, аналітично не пояснене, що таке радянське в візуальному мистецтві. Не пояснене. І яким чином воно якби ось радянське, а ось українське. От прояви українського, а от прояви радянського. Так? Яким чином це відсепарувати? Оцей процес цілком аналітичний, але поки що не почався, я так вважаю. І тому все, що стосується цього масиву творів, створених в 70-80-ті, воно так само якби, не досягає ні серця, ні емоцій. Воно майже якби, не сприймається масовою культурою. Попри складнощі, інтерес до культури серед молоді все ж існує. Але для нового покоління важливо не просто зберігати минуле, а переосмислювати його сучасною мовою. Мистецтво має викликати емоцію, створювати особистий зв'язок із історією та бути частиною щоденного життя. Саме тому, переконана мистецтвознавиця, музеї та культурні проєкти після війни мають стати простором нового досвіду і нового діалогу з українською спадщиною. Спілкування з творами мистецтва дає інший вимір життя. У нас є багато вимірів життя. Є інтимне, сімейне, родове, національне, регіональне, є які завгодно. Є вимір Євробачення, є вимір перегляду фільмів, дуже багато. Але спілкування з твором мистецтва, з артефактом, як я кажу, дає ще один вимір життя. Якщо це постійно робити, як постійно там, щось ми практикуємо там, щоденно, воно входить в щоденну практику. Так і спілкування з творами мистецтва дає ще один рівень життя. Ніщо інше цей рівень не дає.